Маленька Жасмін – дуже життєрадісна дівчинка, любить фотографуватися, гратися з ляльками та знає, чого хоче від Миколая – допомоги батькам від Бога. Все дитинство дівчинки проходить під лікування. Коли вона лише народилась, батькам вже повідомили про страшний діагноз. Коли вона народилася, коли ми почули страшний діагноз – гідроцефалія. Тоді наш час зупинився. Потім нам поставили діагноз – м'язова дистонія, тобто, що їй дуже важко ходити. Вона вже така велика, але коли ми десь далеко йдемо, я її мушу брати на руки, тому що їй вже дуже болять ножки. Рекомендують побити теж операцію. Проте, окрім таких важких хвороб, зненацька в Жасмін з'явили ще й ліпоми поперекової ділянки. Одну видалили, думали, що дві видалять у нас у онкологічному відділенні міста Мукачева, але дуже почалася велика сильна кровотеча. І їм потрібно було врятувати дитину, дитина захрипи були бронхоспазми, але, слава Богу, вона вийшла з того стану, тому другу залишили. Другу ліпому залишили, але вона росте. Лікарі радять видаляти десь в іншому місті, де є апарат, який допоможуть врятувати дитину. Саме тому батьки та волонтери докладають всіх зусиль, аби зібрати кошти, щоб маленьку Жасмін вивезти за кордон, де й зможуть надати фахову медичну допомогу та зробити необхідну операцію. Коли промовляє такі слова, мамо, невже вже не досить, невже я не така, як інші діти? Чим я відрізняюся? Що я можу їм все сказати? Що відповідь? Дуже важко. Тому дуже прошу вас, всіх небайдужих, допомогти нам, щоб ми могли поїхати за кордон на діагностику, щоб нам поставили нормальний діагноз, щоб могли вилікувати нашу дитину. Ми стоїмо на обліку невропатолога з гідроцефалією, ортопеда з м'язовою дистонією, плюс у неї косоокість окуліста. У свої 4 роки дівчинка не залишає надій на здорове життя, своєю життєрадісною та дитячою усмішкою дає сили не лише собі, а й батькам, які всіма силами намагаються вилікувати свою єдину дитину. Ми з дітками малюли. Танцюєш? Співаєш? Писати. Початкова сума, яка необхідна дівчинці, на цьому етапі – 3 тисячі євро. Батьки дитини просять, не будьте байдужими, зробіть для маленької дівчинки подарунок на свята. Можливо, саме ваша гривня зараз подарує дівчинці шанс на здорове життя.